Вороги не пошкодували реактивну ракету «Ураган», щоб зруйнувати єдиний у селі навчальний заклад. У Великій Костромці на Дніпропетровщині тепер немає ліцею. Зеленодольська громада, куди входить село, протягом 7 місяців вимушено перебуває по сусідству з лінією фронту. Вороги гатять по тому району з тимчасово окупованої частини Херсонщини. Подробиці далі у сюжеті. У травні місяці ми повинні відкрити другу дошкільну групу. І ми зробили все для неї. Але діткам нашим не судилося бути. Прильот ворожого урагану поховав під уламками всі плани місцевих вчителів на відновлення навчання у стінах ліцею. Тут вчилися 180 дітей. Тепер усі вони на дистанційному навчанні. В селі в нашому пролунали 2 величезні вибухи. Ми думали, що все-таки нашу школу обійде. Ми побачили, що немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу, немає наших кабінетів перших, четвертих класів. Велику спортивну залу ліцею ворожа ракета просто стерла з поверхні землі. Один з останніх прильотів від російських чужинців ось ви можете спостерігати просто за моєю спиною. Загарбники денацифікували успішно спортивну залу цього навчального закладу. Тож тут тепер просто груди битої цегли та різного будівельного мотлуху. До частини ліцею для дошкільнят діти ще навіть ніколи не заходили. Завгоз пані Наталя показує, якого лиха накоїв приліт російського снаряда. Тут немає вікон, пошкоджена стеля та підлога, розкидані меблі. Найменше постраждала ігрова. В інших кабінетах ми можемо далі пройти. Це в нас тільки ремонт зроблений, навіть ще дітки не були. Ось у слідуючий кабінет. У нас ось ремонт буквально доробляли перед війною. Велика Костромка, як і вся Зеленодольська громада, до складу якої входить село, вже 7 місяців на лінії вогню. Вороги обстрілюють їх із тимчасово окупованої частини Херсонщини. За цей час люди звикли жити у підвалах. Ну, облаштували з самого початку війни, почали облаштовуватися. Зробили ліжко, одіяла, подушки нанесли, щоб дитину можна було положити спати, щоб йому було десь сісти, погулятися. Молода мама Катерина з однорічним синочком Тимурчиком показує, як облаштувала власне укриття в підвалі двоповерхівки, де розташована її квартира. Жили в підвалі на даний час, коли були обстріли. 5 місяців назад квартира постраждала, залишилася без вікон, без дверей, без світла, без газу, без нічого. Ну, з маленьким були в підвалі, оберігали, як могли. Жінка каже, з 16 квартир у будинку мешканці залишилися лише у 3. Кількість мешканців за місяці повномасштабної війни скоротилася майже вдвічі. Люди перечікують бойові дії у спокійніших регіонах. Набагато складніше у Великій Костромці вижити бізнесу, який не евакуюєш і до підвалу не сховаєш. Один момент 30 червня, пряме попадання, одна ракета. І все зруйновано за один раз. Фермер Володимир господарює на орендованій площі 100 гектарів, вирощує зернові культури. Протягом 20 років орендував будівлю, де зберігав усю техніку, частину врожаю та запчастини. Але приліт російської ракети знищив геть усе. Сума збитків сягає 7 мільйонів гривень, бідкається фермер. Це так званий склад для збереження зерна, майна, техніки. Ну все, що за 20 год придбав, можна сказати. Працюючи на цьому підприємстві. Через атаки окупантів загинули 4 та були поранені 6 цивільних жителів Великої Костромки. Відколи бійці Збройних сил відсунули ворога вглиб Херсонщини, ворожих обстрілів тут поменшало. Частота обстрілів, звісно, зменшилась. Як на тому тижні днів 10 назад били і РСЗВ, ураган, і ствольна артилерія доставала до деяких населених пунктів, а саме Мар'янське, Велика Костромка, то наразі ці види зброї не достають до нашої території району, а достають тільки крилаті ракети і далекобійна зброя С-300, урагани. Українські захисники відтіснили ворога звідси на 30 кілометрів, тож ствольна артилерія до села вже не дістає. До Великої Костромки почали повертатися з евакуації місцеві мешканці. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Дніпропетровщина, 5 канал.